Поговоримо ще детальніше про нічну атаку шахедами і ракетами по Україні. Як ми знаємо, ракет було багато і вони були різного типу. Росіяни запускали їх і з бомбардувальників стратегічних, якраз Ту-95, йде мова про ракети типу Х-101, 555, а потім ще й кинджали летіли по Україні, зокрема у західні регіони України вони були націлені і били по об'єктах енергетичної інфраструктури. Всі ці російські ракети у 4 областях України зафіксовано пошкодження таких об'єктів. Ну а перед ракетами росіяни запустили доволі багато шахедів. Мова йде про 40 дронів камікадзе, 37 з яких вдалося збити. І ось і по уточненій інформації ми маємо ще також повідомлення із регіонів про вибухи, які лунали на Буковині та Прикарпатті. Зокрема, обласна адміністрація саме Чернівецької області повідомляє про те, що на Буковині протиповітряна оборона, сили захисту неба збивали і ракети, і БПЛА, і за попередньою інформацією без постраждалих в області, як повідомляє Руслан Запоронюк, голова Чернівецької ОВА. Всі відповідні служби на місцях, і от якраз так виглядає, що загрозу було ліквідовано, якихось значних уражень не було об'єктів енергетики. Ну, крім того, від міністра енергетики ми знаємо, що Чернівецька область не входить до списку тих регіонів, які цієї ночі отримали ушкодження, скажімо так, де було ушкоджено об'єкти енергетики російськими чи то шахедами, чи то ракетами. Мова йде про Харківську, Запорізьку, Львівську і Київську області, де такі прильоти або падіння уламків все ж були зафіксовані. Чернівеччина, Буковина не входить, скажімо так, до переліку таких регіонів, тобто там все відносно спокійно відбулося, але вибухи були, лунали, і от працювали системи ППО, тому бачимо, і представники влади закликають людей не викладати у доступ загальний в інтернет, відео, фото від моментів роботи ППО, оскільки все це ворогу допомагає обходити такі системи ППО, такі місця, вузли нашої протиповітряної оборони і завдавати такі ударів по об'єктах енергетики. На Прикарпатті, на Івано-Франківщині теж лунали вибухи, про це писали і місцеві кореспонденти Суспільного та інших редакцій. Повідомляли вони про те, що в Івано-Франківській області гриміли вибухи. Від місцевої влади поки що немає коментарів. Ну і знову ж таки бачимо, що Прикарпаття у Міністерстві енергетики та інших, скажімо так, офіційних органах влади не згадують серед тих регіонів, де відбулися якісь ураження енергетичних об'єктів. Хоча Івано-Франківську область атакують росіяни регулярно. Мова йде, зокрема, про Бурштинську ТЕЦ, яку ворог обстрілює доволі таки з певною періодичністю системно, скажімо так. Великий енергетичний об'єкт, росіяни про нього знають і б'ють туди і ракетами, і дрони запускають. Отже, маємо зараз таку вже зведену інформацію підсумкову попередньо від президента України, який назвав кількість ракет та дронів, які росіяни цієї ночі запустили по нашій державі, по наших містах і регіонах. Ось президент Зеленський у соцмережах подякував всім, хто зараз ліквідовує наслідки російської атаки, і кожному воїну нашої ППО, який вночі був на варті. Понад 40 ракет і ще близько 40 ударних дронів, частину ракет і шахедів вдалося збити. На жаль, лише частину, пише президент. Тобто бачимо, що загалом понад 80 повітряних цілей цієї ночі було в повітряному просторі України. З них половина приблизно це ракети і половина це ударні дрони, шахеди або герані, як росіяни їх називають. І російські терористи, як пише президент Зеленський, знову цілили саме по об'єктах критичної інфраструктури. Підлий ракетний удар по Харкову, Харківській області, і об'єкти також в Київській, Запорізькій, тут Одеську ще область згадує, до речі, президент Зеленський, і Львівській областях. На Одещині 7 шахедів було збито цієї ночі. Ми вже про це сьогодні зранку з Сергієм Брачуком спілкувалися. Ситуація там загалом контрольована, але попередня доба була для Одещини дуже складною, оскільки росіяни били із Криму, окупованого, іскандерами різного типу. І крилаті іскандери, і балістичні запускали по Одещині, і там були, на жаль, влучання, причому із трагічними, летальними, важкими наслідками. Загинули люди, в тому числі і підліток, дівчинка 14 років, дитина фактично. Тобто росіяни знову ж таки вбивають українців своїми ракетами на Одещині. І це жах. І цьому треба протистояти, треба шукати ракети ті самі для ППО, боєприпаси, нові системи ППО, більшу їхню кількість, аби захищати наш південь, Одещину, Миколаївщину, Херсон,
Херсон, які росіяни обстрілюють постійно, і Харків так само дуже серйозно страждає від цих ударів. Станом на ранок від місцевої влади з Харкова, від міського голови Терехова, від Сенігубова Олега, представника якраз начальника Харківської ОВА, знаємо, що в місті складна ситуація з енергетикою, і навіть зранку зупиняли метро на якийсь час, щоб стабілізувати ситуацію, оскільки знову 10 атак, 10 ударів по Харківщині не було нанесено росіянами цієї ночі. От така ситуація оглядово, скажімо так, станом на ранок по регіонах. Ну, крім того, власне, поговоримо якраз про наш південь, оскільки подібна ситуація з таким тимчасовим, скажімо так, не блекаутом, а відключенням електроенергії була зафіксована у Миколаєві напередодні. Там так само росіяни обстрілюють об'єкти енергетики на півдні, і цієї ночі знову ж таки шахеди летіли через Миколаївщину, чи то на Миколаївщину. Там наші сили оборони неба збивали